Фізичних навантажень не завжди вистачає, аби забезпечити повноцінну роботу всіх органів. Отож, сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка знає, як за допомогою фізичної форми впоратись і стати кращими версіями себе. І людину, яка знає, як за допомогою інших методів зробити все можливе, аби ви почували себе краще. Це Михайло Кочетков, викладач, який знає, що потрібно робити, викладач курсів для тренерів і фітнес-тренер. І я знаю, пане Михайле, що ви, окрім таких ваших фізичних навантажень, ще і вмієте, і знаєте, як зробити реабілітаційні послуги людям, так, аби вони почували себе добре в усіх напрямках. Так? Дуже раді, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Добрий день, Михайле. Добрий день, вітаю вас, дякую, що запросили. Так, основна моя спеціальність це була завжди пов'язана з фітнесом, але зараз я більше поринувся у реабілітацію. Я навіть, можна сказати, змінюю професію. Я зараз навчаюсь на магістратурі на фізичного терапевта, і я вже працюю у лікарні у реабілітаційному відділенні асистентом фізичного терапевта. Так, тобто ви лікуєте людей, можна сказати, і знаєте, що треба робити, аби почувалась людина дуже добре. Лікуєте тут некоректно трішечки, я займаюся реабілітацією людей, бо лікують лікарі. Так, звичайно. Ну, тут можна сказати, що це така сумісна робота, і без одного чи без іншого не буде справи. Якщо людина в цей час от знаходить можливості і починає займатися собою, так, своїм внутрішнім і зовнішнім виглядом. Якщо людина, незважаючи на війну, але хоче почуватися здоровою, і нам потрібно про це завжди пам'ятати, то які ваші рекомендації от з огляду того, що вам вдалося пройти, і починаючи від тренера, фітнес-тренера і закінчуючи ось тим досвідом, яким зараз у вас з'явився, то ви можете вже надавати якісь рекомендації? Так, я можу порекомендувати, але рекомендація буде завжди залежати від того, хто саме потребує цих рекомендацій, не хто саме, а в якому стані ця людина знаходиться. Якщо це справа тільки повернення форми, яка була раніше спортивної, чи просто профілактичні якісь заняття для того, щоб підтримати гарне здоров'я, то це будуть банальні рекомендації з приводу, що стосується фітнесу, що треба контролювати своє харчування, що бажано займатися не тільки якимись побутовими справами своєю професією, а знаходити час для окремих тренувань фізичних. Це можуть бути як силові тренування, так і аеробні тренування. Але якщо йде мова про вже відновлення якихось травм або відновлення після якихось захворювань, то це вже справа більш серйозна, і вона потребує не тільки якоїсь рекомендації від сторонньої людини, а консультації лікаря, рекомендації від лікаря, і потім вже з точним діагнозом і з точними рекомендаціями допомогти може фізичний терапевт, який знається на цій галузі, ну, в залежності від того, яка система у людини уражена. А, пригощайтесь, будь ласка, чаєм, пане Михайло. А я хотіла ще запитати з приводу того, з якими ж проблемами звертаються люди найчастіше, і що їх турбує, і чому до фізичних терапевтів звертаються дуже часто. Адже можна було би обійтись лише медичним втручанням, тобто людина пропила там чи спожила медикаменти і все, і на тому завершила своє лікування. Але ні, люди звертаються до фізичних терапевтів, до реабілітологів для того, щоб поновити своє здоров'я, аби краще себе почувати. Насправді розділення лікарів лікування окремо, реабілітацію окремо – це вже застаріла формула. Наразі світ змінився, і він змінюється так само в нас. І саме у тій лікарні, де я зараз працюю, вже працює команда у новому форматі, у форматі мультидисциплінарної команди. Коли у центрі всього процесу і лікувального, і реабілітаційного є людина. І спеціалісти різних фахів у своїй галузі займаються допомогою цієї людини. Тобто лікарі, вони ставлять діагнози, призначають лікування. Але
випити пігулку, щоб все пройшло, такого не буває. Такого не буває, звичайно. Да, тому пацієнт потребує і додаткових ще маніпуляцій, і втручань. І в залежності від того, наскільки серйозна травма, то кількість тих людей, які будуть йому допомагати, вона може бути дуже великою. Це називається мультидисциплінарна команда. Наприклад, у людини травма коліна. Йому потрібна консультація у травматолога, а реабілітаційний процес він буде проходити під наглядом лікаря фізичної реабілітаційної медицини. Він буде контролювати його стан, він буде прописувати йому необхідні ліки, а задача фізичного терапевта буде підібрати той комплекс справ, який оптимально йому допоможе зняти больовий синдром, зняти набряк і поступово повернути функцію цього суглоба. Якщо ми кажемо про більш складні захворювання і патології, наприклад, інсульт у людини, то допомога такій людині буде складатися з набагато більшої кількості фахівців, які будуть йому допомагати. Це буде і лікар фізичної реабілітаційної медицини, і фізичний терапевт, який буде відновлювати рухові функції, структурні функції. Це буде і ерготерапевт, який буде займатися адаптуванням людини після того, як відбулися зміни в його тілі, щоб він мог сам себе обслуговувати і приймати участь, просто не лежати у постілі вантажем для всієї родини, а приймати участь за самообслуговуванням і допомогою своїм близьким. Також у цій команді працюють і логопеди, бо часто проблеми з мовленням у таких хворих бувають, і психологи, також вони допомагають і родині змиритися з тим, що трапилося, і людині прийняти себе вже такою, якою вона є зараз. І, до речі, зараз розглядається в Європі, це вже давно прийнято, а в нас розглядається в Україні залучання ще й соціального робітника, який буде допомагати з отриманням довідок для оформлення інвалідності або з отриманням довідок, які потребує людина для того, щоб, наприклад, отримати якісь льготи. Або може це навіть бути допомога знайти для цієї людини роботу з урахуванням того, в якому стані вона зараз знаходиться. Та й, можливо, продукти принести, так? Також так, соціальний працівник це все може зробити. Чи віднести речі, наприклад, там попрати, чи щось інші якісь послуги, які може зробити соціальний працівник, враховуючи те, що ця людина прикута до ліжка. Тобто це так, ну, або вона потребує цієї допомоги. А як з практичним вирішенням такого питання? Справді зрозуміло, що це потрібно, і ми давно це знали, але все ж не вистачало фахівців, і не вистачало, мабуть, такого комплексного підходу, аби одній людині можна було зразу дати рекомендацію, і не лише рекомендацію, а щоб вона одразу користувалася послугами багатьох фахівців. Насправді, це державна програма. Ці зміни відбуваються на рівні Міністерства охорони здоров'я. Це відбувається все в нас в країні, просто люди про це не знають. Для того, щоб отримати таку допомогу, треба спочатку звернутися до свого сімейного лікаря або того лікаря, в якого ви лікуєтесь. Він дасть, якщо вам це дійсно необхідно, електронне направлення на фізичну реабілітацію. З цим направленням людина приходить до відділення фізичної реабілітації і отримує згідно законів нашої держави таку допомогу. Угу. Тобто, ну, насправді все це працює, набагато все працює, простіше. Все є. Але треба просто не самому лікуватися, так? Не самому дивитися і думати, як же і там. Чекати, коли само пройде. До речі, таких людей, які чекають, поки пройде, мабуть, їх більше. Все ж. Це все залишки відношення до того, що медицина в нас, всі пригадують, що медицини її немає в Україні. Насправді вона є, вона розвивається, вона модернізується, вона якісна, якість її підвищується. Дійсно, не вистачає ще спеціалістів, не вистачає ще обладнання, але вона є, і якщо людині треба, то не треба чекати, що хтось знайде варіанти, треба шукати. У нас важко, але знайти для себе допомогу можна. Пане Михайло, скажіть, от як ви вирішили для себе змінити трохи свій профіль? Адже я пам'ятаю, що у вас досить виходило все добре, і ви були чудовим фітнес-тренером, до вас багато зверталося людей, аби поправити своє здоров'я, трошки фігуру підкоректувати і взагалі займатися спортом. Тобто ви вміли завжди і зараз вмієте, я знаю, все
зробити для того, щоб людина почувалася добре. А зараз ви трошки розширили свій профіль і змінили повністю направленість. От з чим це було пов'язане? Чому саме таке рішення ви прийняли для себе? Це пов'язано з тим, що коли змінюється все в державі, всі змінюється все в долях багатьох людей, це змінюється також і у душі людини кожній, і у його розумінні себе, і пошуки себе як соціальної одиниці, як повноцінним членом суспільства, який хоче бути корисним. І в момент, коли почалася війна, я, ну, чесно кажучи, просто втратив сенс своєї професії у виді фітнесу. Не те, що я втратив, я просто всередині відчуваю, що для мене це зараз не на часі. І я шукав способи, чим я можу бути корисним, допомагати. І завдяки моїй знайомій, яка мені, вона працює як фізичним терапевтом, і вона просто поставила мені таке запитання, каже: а ти не хочеш піти навчатися на фізичного терапевта, бо з твоїм досвідом, а в мене більше 10 років досвіду фітнес-тренером і більше 5 років викладачем для фітнес-тренерів, і не хочу ли я піти з таким досвідом трішки перекваліфікуватися, бо зараз дуже необхідна така допомога, бо люди як хворіли, вони так і хворіють, але на додачу велика кількість поранень додалася, велика кількість додалась людей, які переміщені з інших міст, і вони теж потребують допомоги, і фахівців не вистачає. Я замислився, але я замислився спочатку не в тому форматі, що змінювати професію. Мені вже 40 років, я вже вважав себе людиною, яка в своїх бажаннях реалізувалася, і далі тільки можна підвищувати свій рівень і якість своєї роботи. Тому я відразу навчання не взяв до уваги, я подумав, що запізно, але так як я багато часу працював з людьми у фітнес-клубах, у яких є проблеми з опорно-руховим апаратом, то я запропонував просто свою послугу як волонтера у це відділення, щоб просто допомагати, чим я можу у тих рамках, бо навантаження, наприклад, з фізичних терапевтів зняти за рахунок того, що я візьму хоча б тих клієнтів, з якими я можу працювати впевнено, тобто, що я точно знаю, що в мене з травмою коліна було сотні було клієнтів, і я в цьому розбираюся. А в свою чергу фізичний терапевт, з якого я зніму це навантаження, він зможе приділити більше уваги пацієнту з інсультом або, наприклад, пораненому солдату. І почавши отак волонтерити, ну, поступово я подивився на весь цей процес. Я дійсно, як може багато людей, вони асоціюють, і так само і я, асоціював реабілітацію тільки з опорно-руховим апаратом. Насправді це лише одна невеличка частина тих проблем, з якими стикаються прості люди, і їм потрібна допомога. Це і хвороби нервової системи, це хвороби дихальної системи, і серцево-судинної системи, ну, всі системи органів в тілі людини можуть хворіти, і всім їм треба допомагати, щоб реабілітуватися після лікування і повернення до нормального життя. І тому поступово я зрозумів, що мені треба починати новий шлях. Ви захопилися, ви в захопленні, так, від того, що зараз треба багато чого робити, і все одно, знаєте, от є люди, в яких вже величезний досвід, і які вже просто, ну, втомилися, так, від того, що постійно це така втома, а у вас багато сил є, енергії, і видно, що ви просто хочете це робити. Просто ще коли працюєш з такими людьми в таких ситуаціях, то немає місця для того, щоб самому розкисати. Бо ти розумієш в цей момент, що якщо ти не зможеш допомагати людям, їм, крім тебе, ніхто не допоможе. І чим більше людей відмовляться від такої допомоги, тим більше людей будуть страждати. Тому це якраз той момент, коли
це підсвідомо відбувається, коли ти бачиш, що люди знаходяться у важкій ситуації, і ти розумієш, що порівняно з ними в тебе ситуація ідеальна, можна сказати. І тому треба оцю силу, яка в тебе є, яка є емоційна і фізична, і духовна, якщо її направити до цих людей, то вони отримують допомогу, і вони нескінченно стають вдячні, і родичі, і вони самі, в них змінюються блиск в очах, вони відчувають себе потрібними, і вони дійсно одужують. Вони одужують і повертаються як до нормального життя, так і до виконання своїх обов'язків. Наприклад, ті ж самі військові після страшних поранень, після перенесених тих, можна сказати, мук, які вони переносять, вони все одно повертаються після відновлення до виконання своїх обов'язків, до захисту країни. І це надихає ще більше. І ти розумієш, що немає місця, чому сумувати і чому взагалі тут розкисати. Ось так. Михайло Кочетков чудовий, я зараз скажу, фахівець, мабуть, фахівець із реабілітаційних послуг і фітнес-тренер, так? Все разом фахівець тепер. З фітнесу і починаючий фізичний терапевт, я би так сказав. Починаючий фізичний терапевт. Ну і від вас, будь ласка, побажання для і українців, і для тих ваших пацієнтів, які вже приходять до вас лікуватися, і набиратися від вас енергії. Я вже бачу. Будь ласка. Та, я перш за все всім нам бажаю, звісно, щоб цей жах, який нас оточує, він скінчився. І скінчився так, щоб це все було на нашу користь, щоб ми змогли подолати ворога і відновити свою державу, зробити її ще краще, ніж вона була до цього повномасштабного вторгнення. Також хочу побажати не чекати чогось, що відбудеться само по собі, і не відкладати на потім, що казати зараз це не на часі, бо війна йде. Все на часі. Якщо ви щось запланували, робіть. Якщо ви хочете розвиватися, розвивайтеся. Якщо ви впали у відчай, просто подивіться навколо себе, і ви зрозумієте, що ви не маєте просто впадати в відчай, бо тисячі і сотні тисяч людей знаходяться в більш гіршому положенні, і тому ви повинні своїм прикладом підтримувати всіх, тому кому гірше, ніж вам. І своїм прикладом, якщо ви щось борете, своє захворювання, свою травму, ви цим прикладом будете за собою вести не одну, не дві, а всіх своїх знайомих, хто вас бачив, про вас будуть розповідати, що в мене є знайомий. Це дає мотивації для інших людей, і таким чином все більше і більше людей повертаються до нормального життя, знаходять сили навчатися, працювати, одужувати, і країна стає сильнішою, країна стає більш єдною, і я дуже ще раз хочу побажати нам повернення миру і збільшення нашої державності, відчуття національності, і щоб наш добробут, наша економіка, наша українська сила тільки зростала. Ось так, Михайло Кочетков, такий чудовий мотиватор, був сьогодні у нашій студії. Дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу, за те, що ви не побоялися піти і стати волонтером, і так допомагаєте людям. І вони про вас розповідають, і вже є такі випадки, коли просто знають, що там є такий класний реабілітолог, який може вам допомогти. Я сподіваюся, що у вас вистачить і сили, я знаю, впевнена в тому, і сили, і витримки, і натхнення, щоб далі продовжувати цю справу, і тільки отримати позитивні результати і вам, і щоб і ваша родина також розуміла, що ви робите усе для того, щоб наша Україна процвітала. Ну, а вам хочеться побажати усього найкращого. Звичайно ж, дивіться нас з понеділка по п'ятницю. Ми виходимо о 13:30. Це була програма «Фреш», телеканал «Відкритий». І дивіться ще нас, будь ласка, на Ютубі. До побачення.